Безкоштовний день у лікарні та заборона на побори із батьків школярів. Такі новації у межах бюджету міста на 2016-й. Його депутати ухвалили напередодні. Із рекордними для Черкас доходами. Їх очікують у 1 900 000 000. Це на 600 мільйонів більше, ніж у попередньому році. Що отримають черкасці з нового бюджету, знає Ірина Малюкова. Немає заперечень по іменний режим? Уводять поіменний режим і беруться розглядати пропозиції від депутатів. Першими на трибуну рвуться черкащани. Вони разом зі ще трьома фракціями – «Самопоміч», «Вільними демократами» і «Укропом» – напрацювали чимало нововведень. Найперше взялися за школи і садочки. Уперше в Черкасах у бюджет закладають кошти на поточні витрати цих закладів, аби полегшити життя батькам. Із обов'язковим пунктом про те, що забороняється справляння будь-яких платежів на ці цілі, тобто на поточне утримання, із батьків. Наступна – медицина. Фракції просять про безкоштовний перший день для пацієнтів, щоб ті, хто раптово втратив у лікарню без гаманця, змогли отримати поміч. Усе – від бинта до необхідних для допомоги ліків. На наступний день вже має сповістити близьких, рідних, яким повинні допомогти. Все ж таки фінансово. На жаль, міський бюджет не може на 100% забезпечить медикаментами наші лікарні. Прикро, ну це факт сьогодні так. Далі до доріг. Уперше за останні роки закладають кошти на аварійний ремонт покриття. Аби не чекати погожої для поточного чи капітального ремонту погоди. Уже в лютому можна латати після зимові дірки, аби ті не розрослися до весни. Зараз для того, щоб провести ремонт дороги, аварійної ділянки, необхідно провести тендерну процедуру, визначитись, чи то поточний це капітальний ремонт. Це займає дуже багато часу. Для того, щоб оперативно провести ремонт, для того, щоб не розширювалася яма на протязі місяців, саме ця норма і була прийнята. Поза тим, депутати знайшли 60 мільйонів у бюджеті порівняно зі старим проектом. Вони з'явилися після перерахунку доходів з податку на зарплати, з акцизних зборів з алкоголю, цигарок і пального. На ці кошти зможемо запланувати реалізацію важливих проєктів – реконструкції вулиць, ремонту вулиць, утеплення шкіл, дитячих садків, бо без того, щоб бачити ці гроші, неможливо просто спланувати їхнє використання. Більше місяця обговорень і нарешті результат. 35 за, рішення прийнято. Дякую. Черкаси у 2016-му із рекордним бюджетом – майже 2 мільярди гривень. А після виконання бюджету минулорічного можуть ще додатково перерозподілити 200 мільйонів гривень. Ірина Малюкова, Сергій Ефімов, Віка новини.